Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми всі разом відчуваємо піднесення. Я не знаю, чи є у нас хоча б хтось, хто ще не дивився відео з нашими херсонцями, які зустрічають українських оборонців. Місяці російської окупації, місяці знущань над нашими людьми, місяці розповідей, що Росія там нібито назавжди, а все одно на вулицях море українських прапорів. Люди і не думали відмовлятися від України. І світ це зараз бачить. Бачить, що значить, коли українці зустрічають своїх. Бачить, що значить єдність українців. І бачить, чому ми маємо звільнити від окупантів всю нашу землю. Ми ще побачимо багато таких зустрічей. В тих містах і селах, які поки що в окупації. Ми ні про кого не забудемо. Ми нікого не залишимо завдяки нашим оборонним операціям і дипломатії. Обов'язково вийдемо на наш державний кордон, на всі ділянки міжнародно визнаного кордону України. Станом на цей вечір силами оборони встановлено контроль більш ніж у 60 населених пунктах Херсонщини. Поліція розпочала стабілізаційні заходи. В самому ж Херсоні теж тривають стабілізаційні заходи. Всюди, на звільненій території, дуже багато роботи у наших вибухотехніків. Вже вилучено майже 2000 вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не розірвалися. Окупанти перед втечею з Херсону знищили всю критичну інфраструктуру. Зв'язок, постачання води, тепла, електрики. У рашистів всюди однакова мета – максимальне знущання з людей. Але все ми відновимо. Повірте, хоч для цього потрібен час, однак всім вже зрозуміло, результат буде наш, український. Дуже важливо зараз сказати усім херсонцям, щоб вони були обережними і не намагалися самостійно перевіряти будь-які залишені окупантами будівлі та предмети. Будь ласка, якщо у вас є зв'язок з містянами, обов'язково перекажіть їм це. В Херсоні працюють 10 груп вибухотехніків, працює поліція, є різні підрозділи сил оборони. Сьогодні один з наших саперів, на жаль, отримав поранення під час розмінування адміністративної будівлі. Тому, будь ласка, шановні херсонці, будьте самі ж обережні та повідомляйте наших працівників, працівників поліції або рятувальників про всі підозрілі предмети, які ви бачите. Те саме стосується і мешканців інших населених пунктів на звільненій території. Будь ласка, дбайте про безпеку. Дуже важливо. Окремо хочу сьогодні звернутися до всіх наших військових, які перебувають на інших ділянках фронту, до усіх, хто дбає про нашу безпеку на кордонах, до усіх, хто захищає Україну в повітрі і на морі, до усіх, хто працює на оборону в тилових областях. Цей наш успіх на півдні став можливим завдяки тому, що усі наші захисники і захисниці з честю виконують свої завдання. Слова вдячності, які чують зараз наші оборонці на Херсонщині, це слова вдячності вам усім. Усім, хто воює за Україну, хто працює на нашу перемогу і хто на своєму рівні допомагає і досягає потрібних нашій державі результатів. І особливо це слова вдячності тим, хто витримує російські атаки на Донеччині. Там просто пекло, там щоденно надзвичайно жорстокі бої, але наші підрозділи захищаються хоробро, витримують страшний тиск окупантів, зберігають наші рубежі оборони. Це дуже важливо. Завдяки міцній обороні там, на Донеччині, ми можемо проводити наступальні операції на інших напрямках. Я дякую усім нашим воїнам, хто боронить Україну у цих особливо жорстких боях. Павлівка, Мар'їнка, Первомайська, Авдіївка, перший і другий батальйони 36-ї окремої бригади морської піхоти, 79-та окрема десантна штурмова бригада, 72-га окрема механізована бригада, 68-ма окрема єгерська бригада, 110-та окрема механізована бригада, 56-та окрема мотопіхотна бригада і 55-та окрема артилерійська бригада Запорізька Січ, яка всіх там підтримує. Дякую вам, воїни, за вашу стійкість, за вашу хоробрість.
І я приєднуюсь до подяк і бажань, які вже отримали від херсонців наші бійці 28-ї, 63-ї окремих механізованих бригад та 59-ї окремої мотопіхотної бригади, наші розвідники, наші бійці Сил спеціальних операцій, нацгвардійці. Молодці. Дякую всім за блискуче виконання завдань для звільнення Херсону. Буде так в Генічеську і в Мелітополі. Прийдемо до всіх наших міст і сіл Донбасу. Обов'язково. Обов'язково побачимо, як там в Криму українські сили зустрічатимуть з українськими прапорами, як і там зберігають, які і там сотнями будуть на вулицях в день звільнення. Я дякую всім, хто воює і працює заради української перемоги. Я дякую всім в світі, хто нам так сильно допомагає. Вічна слава усім, хто віддав своє життя за рідну Україну. Слава Україні!